розірвати коло. В Миколаєві запрацював в пілотному режимі денний центр соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. Поки що він єдиний в місті. Тут можна отримати консультації різних спеціалістів. А от детальніше про роботу центру дивіться далі. Розташувався центр на Потьомкінській 95А. Наразі він працює лише в пілотному режимі, адже документація, що потрібна для повноцінної роботи, ще допрацьовується. Звернутися по допомогу можуть як жінки, які потрапили під вплив домашнього тирана, так і батьки, які страждають від своїх нащадків, а також діти. Всі фахівці, які працюють в денному центрі, вони пройшли відповідне навчання. Вони дуже чітко знають, як надавати цю допомогу, як ідентифікувати випадок, який стався з особою, кого необхідно залучити для того, щоб максимально допомогти людині в одному місці. Ми хочемо якби консолідувати всі зусилля, щоб було зручно, доступно і комфортно, перш за все, отримувачу цієї послуги. За минулий тиждень по допомогу вже звернулося 11 людей, переважно жінки. Для консультації з клієнтами облаштували дві кімнати. Одна з них для групових занять з психологом, інша для індивідуальних. Передбачений куточок для дітей, поки мама знаходиться на консультації. В центрі намагаються надати комплексну допомогу. Проінформувати про механізм реагування на випадки домашнього насильства, проінформувати про тих партнерів та суб'єктів, які допомагають вирішити цю проблему. Роз'яснюю, що фахівець соціальної роботи може допомагати у влаштуванні дітей, наприклад, до дитячого садочку, у влаштуванні дітей до там шкільних закладів освіти, тому що бувають такі постраждалі, які переселяються до нас із інших територій. У планах центру соціальних служб створити мобільні бригади, які зможуть виїжджати прямісінько додому, а також відкрити цілодобовий притулок для жертв домашнього насильства, де можна буде перебувати 90 днів. На сьогоднішній день в місті Миколаєві вже виділено приміщення під притулок. Він буде розрахований на 10 місць одночасного перебування, на 10 дорослих та 5 дітей, якщо казати. Ось він буде знаходитися в межах міста, але ми не розповсюджуємося щодо адреси. Працює центр по буднях з 8:30 до 17:00 години, а в п'ятницю до 16:00. Через карантин на консультацію потрібно записуватися завчасно. Зробити це можна за телефонами 0512 47 64 66 та 0512 47 94 29. Також є можливість отримати онлайн-консультацію за мобільним номером 050 811 45 20. Вікторія Пінчук та Даніл Сліж для програми «Об'єктив сьогодні».